І знову всім привіт. Сьогодні посилочки з Китаю від компанії Hot Wave. Я не знаю, як по-правильному і сказати. Cyberos 13 Pro. Я сподіваюся, для когось буде цікаво, бо у нас є, до нас згибають оперативки 256 із постільний екранчик 6,6 із Full HD іде і в теорії з класними камерами. Тому, знаєте, і ціна, що саме головне, от не кусається. Он пише 18 числа, буде ціна 150 доларів. Що по упакуванню? Упакування стандартне, і де, знаєте, хотілося б щось цікаве, але в компанії акцентує по пам'яті. І з процесором 619, це в дійсності я взагалі зустрічаюся вперше. В планшетах ішли 618, а більшість, ну, з дешевих телефонів використовують телефонів 606. Це щоб так, ну, всі в курсі були. В комплектації в чому плюс, що у нас йде скло для таких телефонів. Я вам скажу, що це от дійсна імба, що вони його кидають. Це в телефончик, поки що в бік, в комплектацію, щоб ви побачили, яка у нас йде. У нас є серветки спеціально, щоб ми скло вклеїли. USB і USB-A. Це дійсно, це взагалі класна штука. І вперше в дешевих телефонах я побачив USB-C. USB-C, це дійсно цікаво. У нас є спеціальна пібочка, щоб сім-карти ми виймали і зживлення. Я думаю, от де, а тут вони зекономили, так чи ні? Ну, що вказується, типу, це в 9, в 12 на 1,6. Двадцятка йде. Ну, я вам скажу, що знаєте, що 18, що 20, то ви там не побачите за особливої різниці, в тим паче, що акумулятор із ємністю, ну що десятка. Всі спитаються, із-за чого у мене тут кубот. Бо тут акумулятори із ємністю взагалі. І що тут, і що тут, тютелька в тютельку йдуть. Але я не знаю за чого, але в кубот він ти втримаєш і знаєте, і відчувається, що це є в телефон. Тут, от я, скажімо так, того акумулятора от не відчуваю. Так, і сама дебільна їхня ідея це окремо, щоб ішов і сканер, і включення, і кнопки з гучністю. Це використовує більшість в компанія в кубот. І з-за того, знаєте, от більшість от людей в плюсі, в тим паче в нот 50 і в пі 80 по пам'яті. Там вдруг я помиляюся, то вже от не зліться. Шукав, для чого оця штука використовується. В теорії це йде інфрачервоний, але чи в додатку, чи нічого в комплекті от не було. А в чому ідея в каналу? Показати, щоб ви побачили, що у нас із Китаю йде. Тут у нас є додаткова кнопочка, це дійсно класна взагалі тема. Вони її, в принципі, зробили класно, в тим паче, що у нас є додаткові ліхтарики. Це, скажімо так, коментую від себе. А ну спробуємо попасти. Так, є. Чи нема? Так, слухайте, а куди його втикати треба? Так, я втикати вмію. Я так думаю, що там буде, знаєте, в коментаторів ціла втища у мене. Але цей. Ну, ніфіга, іще раз. Ну, скажімо так, попастися у кнопку тут буде проблема. Тобто для покупця, то я вже буду спеціально її трошечки підтягувати, щоб все окей було. Так, що у нас із піднизу йде? Тут динамік йде. Оце от класна дуже штука, щоб вчіпляли чи в карабін, чи шнурка, чи що от небудь. Єдине, я не знаю, із USB-C все, в принципі, тут, знаєте, хотілося б примахатися. Спинка іде. У нас камери тут є, у нас є і спалах, і окремо іде. Це, я не знаю, як правильно буде сказати, чи світильник, чи фоп.
фонарик є. Так, зі сканером. Спеціально, щоб ви побачили. Ну, в принципі, він вмикається, але би хотілося, щоб трошечки швидше вмикався. І з обличчям вмикається все комфортно і йде. І, звісно, от що ми спробуємо зробити, скинути в плівочку, щоб все окей було. Ну, і, звісно, я все спротачив. От я не знаю, скільки я їх не знімаю, то кінчається все погано. У мене так є спеціальна стилус, використовую, бо впривахується, що там чи із пальцями, чи з руками, от щось от не так. По плавності, в принципі, все комфортно, при тому, що екранчик у нас йде не із, скажімо так, топових, але в деталізація і із якістю тут все класно йде. Екран по максимуму йде, спеціально, щоб ви побачили. По мінімуму зробив і по максимуму. Я так думаю, що всі побачили, які у нас є із функцій. В чому плюс взагалі в телефонах, що вони трошечки все змінили, і це ти вже в телефон використовуєш і дійсно в комфортніше. От це, от знаєте, от єдине, що би хотілося, щоб із тими, із пунктами було все комфортніше, бо у мене от люди вкупують і кінчається, от я для них все налаштовую. Так, у нас є і сплата в телефоні, у нас є підключення до телефона, до принтера, ну скажімо так, до автомобіля. Тут хотілося би примахатися, але все у нас класно йде по екранчику. Ну, включаєте, чи в тему, чи вмикаєте, щоб екран йшов автоматично і змінювалась його яскравість. Цікава штука, от знаєте, для дешевих телефонів, що у нас змінюється іще анімація при заряджанні. О, сказав. Так, і температура. От є, ну що в дійсності, оскільки в телефонів і планшетів у мене було, то я от цю штуку взагалі ніколи от не вмикав. Функція покращення відео, ну скажімо так, вона тут є, але ну я не знаю, знаєте, от в китайці щось небудь попридумують, а ви в кінці всі думаєте, блін, але вже і класно воно вмикається. Так, включаємо трошечки не туди, але це таке пофіг. 4 вки, щоб ви побачили симпатичну картинку. Мене це більше цікавить. Є тихіше, бо там воно вкінчається із ліцензією, щось примахується, коли ти вмикаєш із відео інші трошки. І із якістю, я сподіваюся, що всі побачили, що тут вже от не вмикається ні 4 в кей, ні 2 в кей. Це просто, ви знаєте, ну, не стісняюсь і показую, щоб ви вживу. Але із досвіду краще в 1080, але в класних, чим 2 в кей, але щоб в поганіш. Із картинкою все класно іде, пишіть тільки в коментарях, що із екранчиком. Дійсно, от я дивлюся, для мене він, скажімо так, трошечки темненький іде. Я не хочу стіснятися і казати, але ж, знаєте, хотілося б, щоб все класно було. Так, включаємо щось небудь із музики. У нас є описи. От. Epidemic Sound. Ну, вказується, що це вони. Відкрити все. І, звісно, зараз зустрічає нас всіх реклама, але це таке. Я не думаю, що такого все в комфортному. В цілому, ну, що збірка в телефонах цікава. От єдине, що дуже от для мене не сподобалось, це що йде сканер окремо і кнопка увімкнення окремо. Так, динамік.
І все. Так, ну і звісно, вмикаємо динаміки, щоб ви ще вчули взагалі звучання. Щось може цікаве буде, окрім реклами. Спеціально для чого, щоб ви всі були в курсі, що я вприкриваю в динаміки. Тобто ви в телефона вкинули отак кармана і будете чути дуже погано. Тобто краще вкласти, щоб угору, і будете чути комфортніше. Це, скажімо так, із власного, із досвіду, при тому, що у мене в телефоні стерео йде. Але в дійсності воно, знаєте, від нього взагалі в толку ви от не побачите. Так, тут у нас вмикаються в кнопки, скажімо так, знаєте, вдруг для когось буде це комфортніше іде. З додатками, то я не думаю, що це дуже цікаво. Тут ще, от знаєте, спека йдуть, трошки літають мухи. І з безпекою я сподіваюся, що всі побачили, що у нас і спрацьовує сканування пальця і обличчя. Але я знову буду акцентувати, що це от дуже от незручно. Зробили би, щоб єдина кнопочка була, от як дугі, то це от дійсно комфортніше йде. Але це, знаєте, от є от люди, які примахаються, але в принципі за ті в кошти, скільки він вкоштує, то вже в примахі оце до нього от ні. І спросив, що у нього є спеціальна функція, щоб ви в рукавицях працювали. Оце от дійсно цікаво, і локалізація тут у нас, в принципі, йде класно. Так, і з пам'яті от не цікаво, іде так оперативку, щоб побачили, і збільшив іще на 12. Але із досвіду, знаєте, це в толку, от, в принципі, от нуль. У нас є іще тут з боку кнопочка, тут вже вмикаєте чи в камеру, чи що от-небудь. Я спеціально вмикнув, щоб ви побачили. Бо, так, сподіваюся, що всі побачили. У нас є в чому в прикол. Окремо два ліхтарика і спалах. Тобто всі функції вмикаються окремо. Оце от дійсно цікава ідея, в принципі. От для мене, і в тим паче, що в такі телефони будуть вкупувати, скажімо, не люди не звичайні. І хотілося би так і сказати. З акумулятором я сказав, що я не знаю, я для цікавості вкину на USB тестер, щоб ви взагалі побачили, на що він нам покаже. Це специфікації йдуть, я сподіваюся, що ви побачите. У нас вказується в Кібер в 13 в Pro йде, який Android, що із пам'яттю йде, по процесору, в принципі, нічого не вказали. Для того ми вмикаємо іншу програму. Секунду. Вмикається чи ні? Є. І знову акцентую, вперше зустрічаюся із Unisoc в T619. Але із 18-м я тут нічого не побачив. У нас із графікою взагалі в те, ну, повністю копія йде. Але я кажу, тут більше акцент йде на ціну телефону. Я не знаю, знаєте, вже думайте, для кого що цікавіше буде в 13-й Android. Це вже класно, і акумулятор от вказаний в такий, але я так думаю, що тут в дійсності в 1006 буде. Але кину на в тестер от спеціально для цікавості, і там вже побачимо. Із камери вже цікавіше. Вказано, що 64
пікселів 16 і йде 8-ка іде і все. Стабілізації, звісно, ми тут от не побачимо. Але в дійсності вона вмикається в принципі. Ви знаєте, хто із прямими зірками і скачали для себе Google, як там, Open камера і все. З датчиками у нас всі повністю от є і всі в теорії включаються і спрацьовують. Це вже от дійсно от класно, хто грає в ігри, бо от мене питається із-за гіроскопа, хто грає в PUBG, то це він включається і спрацьовує. Так, із приближенням. Все класно у нас іде. А що із компасом? От мені цікаво. Компас вмикається і все окей. Іде, а що із GPS? Чекаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ох, ніхуху собі, і скільки і спіймав. Вибачте за емоції, але такого ви ніколи от не побачите. Ні, от дійсно, що стільки супутників він спіймав, але тільки в точність іде в 15, що є не дуже комфортно для такого діла. І звісно, у нас є ще, я трошечки зробив тести. Так, не це. О, і стартуємо. Це іде Antutu, це вмикалося вперше, це вдруге. В принципі, стало більше, при тому, що є в телефоні, що показують 100 тисяч, там 70. Окремий плюс їм за в пам'ять, що от дійсно тут в компанії от не зекономила. Іде в 3D марки. Дійсно, оце єдині цифри, які я взагалі би не включав до теста. Є у нас Geekbench 6. Тут дійсно слабенько все йде, але знаєте, я кажу, за ті кошти, скільки він коштує, то все окей. І тут для такого процесора я не знаю, в чому прикол, але ця цифра повинна бути 7 з копійками. В цілому все цікаво йде. Так, для цікавості запускаємо в першу гру, щоб ви взагалі побачили, із якою за швидкістю воно вмикається, як воно з динаміками йде. Але тільки зближення трошечки зроблю. 1.3. 1.3. О. Лайкаю. Так, ну і звісно, все включив по максимуму. Це спеціально, щоб ви просто взагалі побачили, як вмикається ігра. Мені, ну, дійсно, не дуже цікаво. Але просто хотілося, щоб ви все вживу побачили. Коли хтось примахається до мого спілкування, знаєте, заїкання то трошечки така специфічна штука, що не дуже комфортно спілкувати. І, скажімо так, я ніколи не хотів спілкуватися як ДСПшник. І це при тому, що хоча б для мене всі писали, що я такий. Ну і грається, я вам скажу, що взагалі бомба. Тож тримаю. Так, сподіваюся, що всі побачили, тобто йдемо ще, браті, далі. Так, ну і звісно, для цікавості вмикаємо ще в танки, спеціально, щоб ви побачили, з якими із налаштуваннями. Я думаю, знаєте, в телефон
із процесором не дуже в конкретним. Єдине, що тільки скачені в текстури, я так думаю, що це якраз буде для нього в комфорта. Але за компанію, із-за чого я взагалі додаю в танки в ігрові в тести, бо вони показують кількість кадрів в секунду. Бо в принципі в програм, які от дистанції показують, то їх нуль. Там Geekbench, ні, Gamebench іде, то там за годину 4 долари платити, це стільки, скільки я підіймаю за цілий місяць. Тобто, із-за того я вкинув взагалі ігрові в тести і все повністю, бо знаєте, шкода, що ти вкалуєш, а кінчається ще для тебе платити, і в кінці ще для тебе пишуть претензії. Ну і де ви? Ау. Так, по FPS-ки пишеться 60. Поки що. Пробую поподивню. А 20. Там їх два. Так, а слухайте, автору та й кінчається у мене в тиші. А це вже біда, чесно, я вам скажу. Ну, нічого, спробуємо щось-небудь зробити. Пара-па-па-пам. Натикати їм в попесь. Ох! Блін. Пушка. Довго. Ау. Бабам. Так, і в чому прикол, що FPS-ка спустилася до пишеться 50 чи 42. Це не дуже є добре, я вам скажу, так, із власного досвіду. Танкуємо, сьогодні з тобою танкуємо. Добрий день, ми з України. Ти, придурок. Ну, я так думаю, що всі побачили, як грається. І в поплавності в телефона, в принципі, все йде от дійсності комфортно. Тут би хотілося примахатися, але все окей йде. Ну, звісно, у нас ще є камера. Я то в дійсності її от не вмикав, але спеціально, щоб ви побачили, які у нас є пункти. Із цікавого 4 до 3 іде, і в кількість в пікселів ви тут вже от не виберете, блін. Так, 7 в комфортніше іде, 4 не намикнувся. Тут макається 64 в пікселі, але я не знаю, знаєте, для чого воно треба з портретом. Стрінеться, завтра зроблю і буде якраз у вас все повністю, щоб ви хотіли. Ну, із панорамою, то я, в принципі, взагалі от не граюся. Єдине, що мені цікаво, це відео є у нас із якістю. Ну, вказується в 1080. Це вже дійсно економія, але я кажу, що, знаєте, чекати в диво від такого телефона, тим паче, за ті в кошти, що він є, не чекайте. Зйомка в темряві у нас є наш,
От мені, знаєте, в таких ситуаціях мені дивно, чому я в цей пункт побачив в кінці, а не зробили, щоб було стандартний і що? Так, ти увімкнув. Щоб за компанію йшов отут в пункт, щоб у нас іще і був ширококутна камера. Я так думаю, це для когось було б цікавіше, тим паче, що тут є взагалі два пункти. Ну і зйомка в темряві із досвіду в таких в телефонах це більше, знаєте, це ігрушка іде, тобто використовувати її не варто. Так, сіл. Ти щось? Чи то екран, чи що? Так, із відео, щоб із селфі. У нас із якістю тут, я дивлюся, печалька взагалі йде. Я сподіваюся, що всі побачать. Тут, бо знаєте, і хотілося заступитися, але от дійсності, от ні. І із пунктами, які існують, у нас є і звичайна зйомка, а в портрет є. Чому прикол, що тут справа не в стилусі, а в екрані? Ну, вмикається і спрацьовує, але вказується, що вона йде в цифро. Це просто для інформейшн, щоб ви всі були в курсі. В цілому, телефон, скажімо так, за всі кошти, що я вкупував його, то все окей йде. Але тільки, знаєте, от в кого ти втримаєш, і це диво, і це. Я, скажімо, в дійсності не дуже от люблю в Кубот, але відчувається, що от цей і легший, і взагалі, і по якості. Але тільки тут, звісно, ціна інша. Скажімо так, хто для себе шукав щось економніше, то буде цікава штука. А хто вже шукав для себе в телефон, щоб ціна не кусалася, але в принципі він буде втягнути все повністю, то в принципі і такий в телефон буде вам класно. В кінці будуть приклади по фото і відео, братці, і слава Україні. Вибачте за голос, бо я вже в тиждень в лікарні. Так, ну і для цікавості ще впишемо на основну камеру, якість 1080. Ми в полі із Джесінка. Я не знаю, чи ви побачите її, бо у нас іде із освітленням трохи проблеми. Їй щось попало в око і вона гризеться чи в лапку. Оце що просто побачили. Автофокус, я не знаю, побачимо чи ні. Бо я в окулярах, то в дійсності взагалі нічого не бачу. Якось так і знову. Джеся, скажи всім привіт і слава Україні, саме головне. І знову я в окулярах Lenovo. Вибачайте, у мене із оком в проблеми. Я поки лікуюся, в тому поки що всі відео будуть в такі. Йдемо в складних умовах, щоб ви стабілізацію побачили. І за звук я сподіваюся, що всі почують так і так. Погода взагалі суперова. Єдине, що от я от не вмився. І саме головне, слава Україні! The time of your life, every single night, the confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd, you're the talk of the town. And I tell myself I don't want that, what glitters is in gold. I tell myself I don't need it, cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside. Don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Think no one can tell.